Він учив на коваля. То є з Горинця моя дворідна сестра, її чоловік і сини, мала 5 синів. Кусарика. До Горинцю. О, там костюм, то я мовила, то є з тим, я, то є хто, то є брат, а то мій брат, то родина на той гуже, де костюм так і ма грубий мур. Я запам'ятала, як он, там не пише ніць, то що пише, а не що пише. Навколо є мурму 3 метри глибини, навколо вода.